У Житомирській облраді обшуки. За попередніми даними, пов'язані вони з викриттям групи осіб, які брали російські гроші за підкуп українських політиків для дестабілізації ситуації в країні. Як стало відомо спецкору з власних джерел, документи вилучалися в протокольній частині обласної ради, яка міститься на першому поверсі адмінприміщення. Раніше голова СБУ продемонстрував перехоплені телефонні розмови, у яких, зокрема, згадується екс-голова Житомирської обласної ради Анжеліка Лабунська та народний депутат Борислав Розенблат. Є відповідна санкція Генеральної прокуратури про вилучення певних документів. Які це документи, я не можу сьогодні сказати. Я так думаю, що це десь, можливо, воно пов'язано із тою інформацією, яка була у ЗМІ останніх ось декілька днів. Мова йде про одне з кримінальних проваджень, про яке йшлося 21 лютого цього року під час спільного брифінгу голови Служби безпеки України та Генерального прокурора України.